Новий рік приніс для краян і нові випробування. Якщо погода в перші дні 2017-го була для закарпатців досить прихильна, то вже про наступні так не скажеш. Прогнози синоптиків таки виправдалися. І вже вночі 4 січня Закарпаття почало засипати снігом. Водії скаржаться, їздити доводиться зі швидкістю не більше 10-15 км на годину. Тим часом сніг ніхто не прибирає. Ні в самому Мукачеві, ні за містом. Очищені, ні один транспортний засіб не виходить, нічого, ні трактор, нічого не видно. Дорога на Мукачево дуже погана. Як і в городі, так і за городом. Дороги не чистять, ніхто нічого не робить. Це машини роз'їздили. Якби машини не їздили, був би такий сніг, що як на тротуарі. Бачите самі, що нічого ніде нічого не робиться. На центральних вулицях вже утворюються затори, і це далеко не година пік. Біля своїх будинків та магазинів люди самі розчищають сніг. Та для розчистки доріг потрібна потужна техніка, якої ніде не видно. Тож, що буде далі, люди бояться її уявити. Не почищено, нічого не працює, ніяка техніка, нема ніякої техніки. Це, напевне, так буде, як в Києві, сніговий колапс. Там розчищають, хто де працює, там вони всі розчищають біля себе. А так не бачу ні техніки. Ну, це, мабуть, сніговий колапс. Тим часом снігопади синоптики прогнозують ще протягом доби. Тож, якою буде ситуація на дорогах краю, будемо відслідковувати.